Нині для любителів робити селфі гарна пора. Усюди вогні, ялинки, а декоратори вражають дизайном вітрин, які буквально стають витворами мистецтв. Наші журналісти знайшли для вас найкращі. Не у Празі, не в Парижі. Це український Львів. І саме тут можна повністю перейнятися магією Різдва. Власники крамниць і ресторанів перетворюють свої вітрини на витвори мистецтва. Здається, кожен хоче перевершити самого себе. Тут і стримана класика, і витончений монохром. А ще популярний нині екостиль. У нас є фігурки, які стоять на вулиці, які кожен може потрогати, підійти, подивитися. І, власне, так само захоче зайти всередину, подивитися продовження цієї інсталяції. Мені подобається з дітьми гуляти вечорами. Вони дуже люблять, власне, ці миготіння, вогники, вітрини. Їм здається, що це казка. Столичні дизайнери перетворюють свої вітрини у живі картини чи сценки з фільмів. Щороку новий сюжет за вітражами ЦУМу. Нині тут казкова фабрика подарунків. Від модної лабораторії з блискучими кристалами до складального цеху, де рухаються усі механізми. 30 кілограмів блискіток та 200 кольорових ліхтариків. На самом деле нас вдохновила фабрика из фильма «Шоколадная фабрика», да. То есть, мы хотели все это из десертно-сладкой такой истории в больше промышленно-техническую. Здесь на самом деле рекордное количество использования иллюминации. А цю вітрину кав'ярні захопили гігантські пряники і карамельки. Такої крутої новорічної фотозони годі і шукати. Ви просто не бачили скупчення людей, коли ми сюди прийшли. Взагалі тут була ціла черга, щоб сфотографувати. Групуватися біля оцієї фотозони. Тому так, це дуже класне місце. Дизайнерам просто 5+. Подарувати святковий настрій хочуть і харків'яни. Місто заполонили різнокольорові вогники і ялинки. А дотешні дітлахів манить магазин солодощів. І не лише через цукерки, прямісінько на вході виблискують новорічні коробки. Їх ніби загубив Санта-Клаус. Може, там динозавр сидить? Ні. Сидить? Нет. Посмотри, что, давай позаглядываем. Такое новогоднее очень настроение, очень уютно, огоньки, вся Сумская украшена, и такие витрины способствуют тому, чтобы настроение появлялось, когда снега нету. Святковими вогнями виблискували не кожна крамничка в Одесі, тут безліч ілюмінації, мерехтять цілі фасади будинків. Одесити завжди у тренді, тож вітрини прикрасили у головному кольорі року. Всі наші ресторани ми украшаємо натуральною ёлкою з сосною, потому что мы против искусственных вот этих всяких украшений. А цвета, которые мы использовали еще в игрушках, в оформлении, это белый, серебряный, потому что следующий год у нас крысы. Якщо ви досі у пошуках новорічного настрою, вирушайте на прогулянку вуличками свого міста. Мерехтіння вогнів та різдвяна музика занурить усіх у святкову атмосферу. Далі Кулик, Мирослава Прокопюк, Тетяна Доцяк, Назар Бурхан та Олександр Назаренко. Факти ICTV.